Є проєкт, який впроваджується в Україні. Назва такого проєкту «Дитина не сама». І на сьогоднішній день в нашій області взяли участь більше 200 сімей. Вже сьогодні по області 167 дітей влаштовано на тимчасове проживання. Ще багато, я розумію, що сімей і не зверталося, і не знали про це. Можливо, сьогодні після передачі вони більше дізнаються про те, що вони можуть влаштувати на тимчасове влаштування дитини, яка цього потребує на сьогоднішній день. Є такі діти. Це не лише можуть бути незнайомі, а можуть бути зовсім чужі люди з добрим великим серцем, які проживають в нашій області. На сьогоднішній день у нас дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, 1791 дитина. Якщо є бажання, є поклик серця і ви хочете когось приютити в свою сім'ю, ми раді вам допомогти, підказати і допомогти в тому, щоб ви все-таки знайшли ту дитину. Це Суспільний Хмельницький, я Алла Самойленко. Ми спілкуємося сьогодні з Любов'ю Тимофієв. Вона начальниця служби у справах дітей Хмельницької обласної військової адміністрації. Мої вітання, пані Любове. Добрий день, пані Алло. Що можемо робити в цей нелегкий час для того, аби допомогти дітям? Сьогодні ми маємо дуже багато дітей, які в нашій області, на жаль, знаходяться в сім'ях, які проживають в складних життєвих обставинах. Ось, і також і статусні діти. А крім того, дуже багато до нас, більше 46 тисяч дітей внутрішньопереміщених осіб, які заїхали до нас на сьогоднішній день. Скажіть, а що найдоцільніше зараз робити? Тому що через військовий стан, можливо, важко статус присвоїти дитині, можливо, ускладнився процес усиновлення. Що найпростіше ми можемо, кожен з нас можемо зробити, відповідно, той, хто хоче це зробити. Є проєкт, який впроваджується в Україні для навчання для батьків, які хочуть прийняти в свою сім'ю таких дітей, які ми озвучували. Назва такого проєкту «Дитина не сама». І на сьогоднішній день в нашій області взяли участь більше 200 сімей, але закінчили курси, отримали певні, скажімо, рекомендації щодо подальшої співпраці з службою у справах дітей 30 сімей. І на сьогоднішній день ми маємо такий показник, дуже добрий, тому що ще багато, я розумію, що сімей і не зверталося, і не знали про це. Можливо, сьогодні після передачі вони більше дізнаються про те, що вони можуть влаштувати на тимчасове влаштування дитини, яка цього потребує на сьогоднішній день. Є такі діти. І вже сьогодні по області 167 дітей влаштовано на тимчасове проживання в такі сім'ї. Дані сім'ї, які ми говоримо, до яких можна тимчасово влаштовувати дітей, це не лише можуть бути незнайомі, а можуть бути зовсім чужі люди з добрим великим серцем, які проживають в нашій області. Власне, я за такі сім'ї говорю, що вони виявили бажання. Ми сьогодні говоримо про те, що вони влаштовані 167 дітей у такі сім'ї, де були знайомі, близькі, або, наприклад, їхні батьки воюють на сьогоднішній день, а вони переїхали до родичів у нашу область. І тому по чинному законодавству потрібно дитину влаштувати по наказі служби у справах дітей, вести перемовини з біологічними батьками. Є різні, на жаль, випадки, так що і є, що хтось поранений, хтось у полоні. Чи можна вважати, що такий спосіб і така можливість допомогти, ну він найменш, скажімо, формалізований? Так, правда, можна це вважати, що воно найшвидше, так? Але я хочу вам зазначити, що є такий статус дітей, які статусні, це діти і сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування. І так просто в сім'ї ми розуміємо, що таких сімей немає, але щоб влаштувати, вони повинні влаштовуватися у прийомні сім'ї, будинки сімейного типу. І тому, якщо можна вас зазначити, в нас на сьогоднішній день вже збільшилась на одну сім'ю, так як в нас було 20 сімей, стала 21 сім'я будинку сімейного типу. Ось, приїхали також до нас з інших областей, регіонів України, де ведуться бойові дії, будинки сімейного типу своїми статусними дітьми. Ну, своїми чужих дітей не буває, вже вони наші, так, але ще вони у службах у справах дітей перебувають на обліку тих областей, де вони набирали тих дітей на виховання у свої сім'ї. Також прийомні сім'ї збільшились, і в нас дуже багато роботи, чесно. Ось, і використовуємо всі можливості
тих навчальних процесів, які проводяться в нашій області, щоб батьки набирали самужності, довіряли службам соціальним і все-таки якомога швидше знаходили тих дітей, які б вони хотіли усиновити, чи хотіли б вони у прийомній сім'ї на декілька років попіклуватися про їхнє життя та здоров'я. Хто контролює от ці процеси, коли приїжджають сюди діти, як вони, можливо, і не статус отримують, але вони реєструються, вони ж не можуть так просто приїхати і десь бути? Так, звичайно. Я би хотіла зазначити, щоб контролювали всі долучилися, соціальні служби, педагогічні, всі, хто гуманітарій, хто веде облік внутрішньопереміщених осіб, якщо вони стають статусними. Є так, на жаль, що вони не зразу і хочуть стати на облік як внутрішньопереміщені. І, звичайно, є відповідні рейди, у нас створені такі групи, де спільно із поліцією, з патрульною поліцією, спільно із соцзахистом, із волонтерами відвідування йде тих будинків, де, як би кажемо, масово йде заселення. Ну і є індивідуальне, що люди просто по телефону звертаються, говорять, що є от такі випадки були, для прикладу, що дитина їхала через нашу область самотня, без супроводу дорослих. Ми працювали над тим, щоб помістити її в центр соціально-психологічної реабілітації. Ну, звичайно, є сама процедура, відповідно до чинного законодавства, встановлювали за 3 години її персональні дані з її слів, так, уточнювали, шукали, чи вона дійсно не має біологічних батьків, чи можливо десь хтось щось про нього може бути підтверджений факт. І факт був підтверджений, що раніше дитина втікала через Дніпропетровську область, вона попала в певні пошкодження, травми, і вона була травмована, надавали її там операції в лікарні, і так її далі перевозили до її центру, де попередньо вона знаходилася в 24/7, а її центр з вихователями вже був евакуйований і знаходився у Львові. Та як дівчинка мала право вибору і вона рішила, що вона буде в Хмельниччині, вона на сьогоднішній день перебуває в одному із центрів нашої області. Про усиновлення. Зараз, коли тривають бойові дії, коли окупована територія і інформацію отримувати, статус дитині присвоїти складніше, як це все змінилося? Статус усиновлення, як усиновлювали батьків згідно чинного, яка була по 905 постанова, вона на сьогоднішній день діє. І відповідно в статті 22 написано, які повинні батьки предоставити документи в службу у справах дітей, написати звернення, заяву, що вони налаштовані і піти на такий шлях. Вони вже обговорили це сімейно. І окрім того, вони йдуть на навчання, здобувають певний сертифікат чи довідку. Вони вирішують, чи це буде усиновлення, чи це буде прийомна сім'я, повторюся, тільки лише в цих двох категоріях сімей. Скажіть, чи не були б бажаючі скористатися, фактично, як ви сказали, спрощеною системою для того, щоб усиновити, скажімо, 3 дітей і поїхати за кордон в той час, як без дітей цим громадянам не можна було це зробити? Кажемо так, були різні питання до служби у справах дітей, як обійти, вибачте, якщо ви започали цю тему. Як це обійти життя. Закон, щоб не піти до війська, так? Є різні ситуації, так? Але ці батьки, як проходять навчання, тренери, які ведуть навчання, психологи, які ведуть розгледіли, що тут не все так просто. Чи на радість, чи на жаль, не було таких, щоб хотіли 3 дітей усиновити. Це правда. Хотіли, наприклад, були до нас навіть приїжджі батьки з іншої області, що вони хотіли усиновити дитину одну, так? Але теж було таке в нас питання, а чому у вас там 2 дітей, ви хочете ще одну усиновити? Ось, були запитання, і якось так, як вони прийшли, так вони і далі не відслідковували це питання, вони не хотіли більше відвідувати, знайомство більше проводити ось з цією дитиною ближче, і, як ви кажете, так і пішли. Хочу зазначити, що немає військовий час якоїсь заперечень, щоб всиновити дитину, так? Якщо людина хоче, вона шукає і знаходить, то навіть є такий випадок, що набула статусу дитина судом, так? Коли вона вже евакуйована за кордон була нашими закладами. І мама їздила в Польщу, разом ми з дипломатами працювали тої країни, з Міністерством Мінсоцполітики, з Нацслужбою, для того, щоб все-таки дитину вже повернути відповідно до чинного законодавства.
сталося, і нас то радує, тому що це був найперший випадок по Україні. Це дійсно була отак, як ви кажете, трошки затягнено в часі, тому що це вперше ми таке проходили. Ніхто не готувався до війни і до тих законів, які в нашій державі, які там. Ми повинні виконувати всі ці умови, які інша країна, їхнє чи не законодавство вимагає. Тому ця процедура, хочу зазначити, не повних півтора місяця. Це було дуже довго. Так, але разом з тим, от добилися. Щаслива дитина, щаслива сім'я. Скільки дітей-сиріт у нас на Хмельниччині? На сьогоднішній зараз? День у нас дітей-сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування 1791 дитина. Це більше чи менше порівняно з минулим роком? Якщо в порівнянні з минулим роком на одну дитину, це менше. Ну, напевно, тому, що все-таки сюди не були евакуйовані дитячі будинки, де перебувають діти вже зі статусом, чи як це? До нас переїхали з одної області 35 дітей, але окрім того, що приїхали до нас з інших областей, статус неможливо, я не зрозуміла запитання, всіх 207 дітей. Багато є випадків, які брали дітей з певними діагнозами, ставили їх на ноги, вони виздоровлювали. Ми не знаємо, лікарі говорять, що це чудо. Якщо є бажання, є поклик серця і ви хочете когось приютити в свою сім'ю, ми раді вам допомогти, підказати і допомогти в тому, щоб ви все-таки знайшли ту дитину, тих дітей, але не забували, що якщо у вас навіть хтось вам сподобається, може в тої дитини бути братчик чи сестричка. Тому коли ви приходите і йдете на навчання на майбутнє, ви коли в анкеті записуєте, не пишіть, що ви хочете хлопчика чи дівчинку, що ви хочете лише тільки до 3 років чи до 5. Тому ви просто пишіть, що хочу дитину. Наші подоляни дуже багато під час оцих місяців, де відбуваються бойові дії в країні, прихистили багато людей, не тільки дітей, і ніхто не розчитував, щоб їм оплачували. Вони наоборот і годують, і вдівають, і ще на дорогу дають. На жаль, не всі добрі люди полишають зразкові місця, де вони перебували. І такі випадки. Дякую вам за розмову. Моя співрозмовниця Любов Тимофієв, начальниця обласної служби у справах дітей. Дякую вам. Дякую вам.